Мої вітання, друзі. Ми на хвилі 107 FM Радіо Вежа, а також нас можна дивитися на телевізійному каналі Вежа. І це передача «Європейський вектор». З вами я, Олена Третяк. Ми поговоримо сьогодні про культуру. З чого починається наше знайомство з новою країною, з іншою нацією? Ну, звісно ж, з пісень, театральних вистав, танців, з культури. І кожна нація залишає свій певний відбиток в світовій історії культури через, власне, свою особисту, унікальну, автентичну культуру. Отже, розмова про культуру з директоркою Івано-Франківського департаменту культури Надією Лаврівною Загурською. Вітаю вас, пані Надію, в нашій студії. Доброго дня. Отже, почнемо з головного. Яка роль культури все ж таки от в історії нації? Пані Оленочко, дякую вам, що запросили. Завжди приємно знаходитись у вас в студії. І дуже приємно, що ви піднімаєте такі важливі теми, тому що культура – це є найважливіше, що може бути для самоствердження нашої нації. Радується колись, коли Черчиллю принесли на підпис документи, коли йшла війна про сконочення фінансування культури. Тоді він задав таке запитання, а ради чого ми тоді воюємо? Культура – це є ідентифікація нашої нації, культура – це є наш генетичний код, це є те, що дуже важливо для кожного українця. І мені дуже приємно, що в місті Івано-Франківську дотримуються ці традиції, зберігаються ці обряди, що є певний стержень тої культури і вона живе. На превеликий жаль, не завжди ми можемо спостерігати це по всій Україні, але приємно те, що місто Івано-Франківськ стає осередком, де з'їжджається вся Україна. Особливо на свята, так? Особливо на свята. І я сьогодні вже пожартувала з Русланом Романовичем на апаратній нараді, тому що сказала, що навіть при сильних морозах ми не змерзнемо, тому що буде дуже гаряче в місті Івано-Франківську, особливо для культури, працівників культури. Як ніколи. Буде надзвичайно велика кількість заходів. Це вже на Різдвяні, ви говорите. Це буде не тільки на Різдвяні. Ми вже стартуємо, як каже Руслан Романович, від Романа до Йордана, українська Рамадана. Це у нас буде святкування. Вже почалося, ви знаєте, відкрилася в нас Ховзанка. Ховзанка в центральній частині міста біля ратуші. 8 числа о 15 годині, користуючись нагодою, я запрошую всіх мешканців міста і гостей на відкриття вже традиційно ярмарку, новорічно-різдвяної ярмарки. Біля ратуші, біля, так? Ні, це буде вже на Вічовому Майдані. Ага. Тому буде цікава, гарна розважальна програма. Ми запрошуємо. Ви зможете ознайомитися з нашими майстрами, які презентують свої роботи. І тому далі буде продовжуватися з 13 числа. Це відкриття нашої новорічної ялиночки, засвічування ялинки. Це традиційно на Андрея. І я вам хочу сказати, пані Оленко, що у нас буде 150 заходів за цей короткий термін, і плюс до того кожного дня майстер-класи. Це все в різних локаціях, мабуть, так? Це буде практично в основному, я говорю тільки за Вічовий Майдан. Окрім того, буде відкриття ялинок по мікрорайонах міста. Це вже традиційно запроваджено. І тому заходів буде настільки багато і насичених, ну, звичайно, основні. Це Андрея, це Миколая, це Новий рік, де будуть виступати гайдамаки, ми запрошуємо. Потім буде українська дискотека, розваги, ігри, забави. Разом з цією площею будемо співати і колядувати. Тому програма надзвичайно насичена. Нехай наші мешканці, а також гості, стежать за анонсами. Ми анонсуємо на культурній мапі кожного дня свої заходи. Заходів багато. Але... А що означає на культурній мапі? У нас є сайт Івано-Франківської міської ради і є культурна мапа, сторінка «Культурна мапа». Тобто можна там зайти і переглянути всі заходи. Так, і там всі заходи, які будуть відбуватися. Ну, але я вам хочу сказати, що ми б самі не впоралися. До нас долучилося дуже багато, велику кількість додали, це наші освітяни, це молодь і спорт, це економіка. Тому ми можемо потішитися тим, що кожного дня нон-стопом у нас будуть відбуватися заходи в центральній частині міста. Тобто містяни будуть мати що робити, не так? Не тільки містяни, повірте мені. Чи транзитом, чи просто приїхали ви в гості, чи ви турист, ви будете мати чим себе потішити. Потішити себе, своїх дітей, потішити своїх гостей. Тому нам не соромно приймати і місто Івано-Франківськ стає саме таким осередком, яке гостинство
гостинно на свята приймає. Ну і у нас буде відбуватися 11-й вже міжнародний фестиваль. Це для нас дуже знаково, тому що того року ми відсвяткували 10-й, і він отримав статус міжнародного. Який це фестиваль? Це Різдво на Майзлях. Коляда на Майзлях. Коляда на Майзлях, перепрошую. Це насправді, це вже таке явище для Івано-Франківська, я думаю, що і для України також. Це не тільки для України. Це приїздять колективи з Торонто, Канада, це приїздять з Іспанії, це Схід, Попасне, Волноваха, це колективи з Польщі, це колективи з Іспанії. Повірте мені, дуже багато колективів дали заявок, але не всі можуть потрапити, тому що ті колективи, які вже були, отець Йосифат разом з організатором намагається відібрати саме ті колективи, які би були цікаві. Будуть наші гості запрошені, це гурт «Мен Саунд» і національна капела бандуристів «Київська», тому це дуже знаково для міста Івано-Франківська. Це діаспора українська, яка проживає компактно в тих країнах, так, які ви перелічили. Так, вони хочуть долучитися до цього фестивалю. Є і польські колективи, які просто колядують українською мовою, так що... Угу. Ну, ми бачимо, що без хлібу і видовищ не може людина жити, отже, має абсолютно різноманітні смаки містянин, які вже розбаловані, можна сказати, вашими заходами. А чи всі смаки вам вдається здовільнити, скажіть? Ну, бачите, Різдво має свої традиції. Але будь-яке свято осучаснюється тепер. Дуже багато молоді приймає участь. У нас будуть приймати участь наші студії вокальні, які мають можливість презентувати себе теж. І колядувати, і співати новорічних пісень. І тому, я думаю, ми будемо намагатися задовільнити, як ви кажете, всі смаки. І не тільки смаки, а й вікові категорії. Тому що люди старшої вікової категорії, молодші, взагалі наші малеча, де будуть організовані для них майстер-класи. І майстер-класи будуть організовані відомими майстрами, тому що щоб їм було цікаво, щоб це не було формальністю, щоб це було. Це і розпис на склі, це і виготовлення листівочки, це і кування. Тиждень буде проводити майстер-класи Косівський інститут мистецтв. Вони приїздять студенти разом з викладачами, тому буде доволі насичена програма кожного дня. Ну і менше з тим, якщо у нас будуть задіяні наші приміські колективи. Це і з вертепами, і колядою. Тобто традиції, оця традиція, цей дух Різдва буде жити і живе в Івано-Франківську. І це дуже добре, коли ми тримаємо цей дух, тому що є дух Різдва, є дух Великодня, є дух України. І, зрештою, цілий світ може при бажанні до нас приїхати і цим духом просякнутися, правда? Бо все ж таки це таке яскраве, таке світле, таке сніжне свято, тобто наповнене. Я думаю, що мало того, що воно яскраве, воно ще й насичене можливістю спілкуватися. Розумієте? Коли приїжджають сходу, вони приємно здивовані. Кажу, у вас так багато молоді задіяно у ваших заходах. У вас колядують, у вас діти ходять від хати до хати. Я знаю, що освітяни планують запросити наших дітей зі сходу. І є обмін дітьми, ви розумієте, коли діти приїздять, для них це десь можливо і не в кожній родині дотримується ці традиції. Накривати 12 страв, молитися, дотримуватися якихось родинних цінностей. Це дуже важливо. І якщо ми це втратимо, ми втратимо себе. І зрештою ви руйнуєте стереотипи, які ці діти, можливо, десь там мають в своїх сім'ях чи там в своєму суспільстві. Так? Коли вони бачать це, як воно, чим живуть українці на Заході, вони, мабуть, зовсім по-іншому тоді почувають і себе в Україні. Так? І сприймають інше, тому що ви знаєте, деколи йшло певне залякування і певна пропаганда. Мало того, цікаво навіть тим, що, ви розумієте, це об'єднує навіть наші конфесії. У нас будуть євангелісти приймати участь у католиків. На Різдво католицьке у нас теж дуже багато заплановано заходів в центральній частині міста.
Тобто це охоплює всі розповідання, які і хто має бажання себе показати, ми задоволені, сцена буде відкрита для Коляди. Так що, якщо студія Вежа захоче колядувати окремо на центральній сцені, ми запрошуємо, колядуйте, ми вас тільки підтримуємо. Дякуємо, ми обов'язково розглянемо цю пропозицію. Дякуємо за те, що ви є нашими інформаційними спонсорами, не спонсорами, а нашими інформаційними партнерами, які нам завжди допомагають у наших заходах і анонсуванням, і популяризацією, так що велике вам спасибі. А ви скажіть, будь ласка, пані Надія, от для дітей, діти самі вивчають коляди, самі об'єднуються вертепи, чи в місті існує якась мистецька, можливо, освітня програма для дітей, яка, власне, вчить зберігати оці наші традиції, оцю нашу спадщину? Ну, я скажу про культуру. У нас три, у нас є 5 шкіл, естетичних шкіл, і 3 музичні естетичні школи, де обов'язково і є, розучують колядки, і роблять вертеп, і вони об'їздили вже, до речі, і не тільки Україну, дітки, але й були і ближні зарубіжжя, там, і наші сусіди, і Польщі, і Румунія, і Чехія. Це дуже важливо, тому що йде популяризація нашої культури. Але так навчаються, і я вам вже казала, і повторюся, що кожна студія, ми теж задіємо не тільки наші заклади, але є студії Ірини Батюк, Шабан, Дарвай. Приватні тобто, студії, так? Тобто, які активно приймають участь, дітки мають можливість виступити на сцені, себе показати. І вони і колядують, вони співають зимових пісень, новорічних пісень. І я думаю, що дуже приємно, є такі деколи навіть рідкісні пісні, які ми вже й забули, а це значить, десь є родини, де передають своїм дітям ці пісні. Ну і ви знаєте, у нас, напевно, немає такої родини, яка б не сіла за стіл і на святу вечерю, і на Різдво не колядувала у хаті. Просто дякувати Богу, що є такі родини, і вони це бережуть, свято бережуть. І бібліотеками ви теж опікуєтеся в місті? Я просто це питання не можу опустити, тому що якийсь відбувається певний, напевно, перелом зараз у суспільстві. Мені здається, що читати стали менше. Можливо, ви спростуєте мене? На превеликий жаль, можливо, і не менше стали читати, але книжки до рук беруть менше, тому що у нас тепер можливість є зовсім інші, це взяти планшет, це комп'ютер відкрити, і навіть той же ж телефон ви можете відкрити і читати будь-яку інформацію, книжку, журнальні замітки і все інше. Але я вам хочу сказати, що бібліотека зараз знайшла своє спрямування, робить дуже багато заходів в нашій бібліотечні установи. І ще відвідують ці заходи? Відвідують. Вони знайшли собі адресну аудиторію, вони співпрацюють зі школами. Велике спасибі нашим освітянам. У нас іде дуже плідна співпраця. І тому я вам хочу сказати, що із освітянами у нас дуже багато закладів, вищих навчальних закладів. Так, в них є свої бібліотеки, але, можливо, не завжди у нас більше бібліотек, де ми можемо проводити заходи. І ці заходи цікаві. Це не тільки зустрічі, це дискусії, це різні клуби організовуються. І тому я вам хочу сказати, що активність бібліотек зараз набирає обертів. А ще до того хочу вам сказати, що ми виходимо за межі бібліотечних установ. Ми йдемо до людей. Тому що, якщо ви розумієте, якщо популяризація книжки має починатися з малку. У нас літні періоду, починаючи, коли починається «Мелодія парку», фестиваль, у нас бібліотеки працюють кожної неділі в бібліотечі, в парку, де читання на траві і інсценізація казочки, ознайомлення з новою літературою для діточок. Тим більше хочу віддати належне нашій міській владі. Велике спасибі поповнення фонду, яке досить довший час поповнилося доволі так скудненько, то тепер поповнюється дуже добре, і ми маємо чим потішитися, і вони вивчають потреби населення, ведуть анкетування. Тобто, так,
бібліотеки мають новинки. Є проблеми. Так? Якщо я скажу, що нема проблем, і ми менше стали звертатися до книжки, на превеликий жаль, так, воно є. Це тенденція. Але сподіваюся, що все рівно робота бібліотекаря вже не тільки видати книжку і зберегти фонд. Тепер робота бібліотекаря з часом вже закладається зовсім і на іншому рівні. Тому ми повинні йти в ногу з часом. Яка це робота? Освітня більше? Така і освітня, і спілкування. І ми маємо розширювати. Я вам хочу сказати, що у нас доволі часто звертаються навіть місцеві автори. Проводяться презентації. Ми ж дебільшого деколи навіть не знаємо наших місцевих авторів. А є можливість зробити презентацію в наших бібліотеках. Познайомити, висвітлити ту чи іншу подію, ту чи іншу книжку написану, розумієте? І таких талановитих людей дуже багато. А ми деколи про них не знаємо. Тому зустрічі з цікавими людьми, починаючи з поетів, лікарів, письменників, різні актуальні теми, які у нас зараз насущні, у нас з воєнними, а нашими захисниками. Тобто у нас проводяться тематичні заходи відповідно до того плану, який собі спланували на рік бібліотечні установи і ще додатково, тому що приходять. От, наприклад, прийшли, є гарна програма вивчення українців, це нічого їм не коштує, набирається група чеської мови. Польської мови. Англійської, я знаю, англійської, чому ви працюєте. Англійської мови. Для людей, я знаю, пані Оленочко, ви опікувалися, для людей золотого віку вивчення програм комп'ютерних, так, елементарних, щоб вони могли себе почувати комфортно у теперішньому світі. Тобто це теж все робиться в бібліотеках. Тобто це така, як своєрідний клуб виступає бібліотека, так? Так, так. А які ще можливі? Ну, а за кордоном так і є. Ми коли приїжджали до Польщі, ми бачили, тут є шахи для людей середнього віку, старшого віку, які можуть чи молодого пограти шахи. Там є чаювання і душевна бесіда. Тут проводиться навіть популяризація астрономічних смаків. Ми були бачили в Польщі, що після наших виступів, нашого цей, готували українські борщ і пригощали, правда, провозили в контейнерах і пригощали всіх присутніх. Поєднювали слово, так, з їжею, той самий хліб і видовище, про які ми говорили. Так, хліб і видовище, то має бути присутні. Те ж саме розмальовування пряників зараз будуть наші бібліотеки організовувати, розумієте? Це для дітей дуже важливо, тому що це закладається з дитинства. Для і дітей, любов до книжки, і відвідування бібліотечних установ. Ми все маємо починати. Насправді, це з дитинства, але для людей, які от такого золотого вже віку, вони мають ті самі можливості? Чи для них є, можливо, спеціальні клуби, куди вони можуть прийти за інтересами? Ой, зараз настільки гарно опікуються цими людьми. І я вам хочу сказати, що не страшно вже вступати в той золотий вік, тому що практично кожного місяця відбуваються вечори відпочинку. Та люди мають можливість поспілкуватися. А де це відбувається? В муніципальному центрі Дозвілля. Ага. Зараз трошки далі, тому що зараз, ви знаєте, в нас ідуть ремонтні роботи і в Центральному народному домі, і в Княгинині, але муніципальний центр Дозвілля має велику залу, фоє, де можна проводити ці вечори. Знову ж таки, з частуванням, чаюванням, з печивами. Навіть деякі наші прекрасні дами приносять свою випечку, вони діляться рецептами, вони спілкуються. Теж саме відпочинок наше старше покоління в таборі в Лівниці, де вони нехай 2-3 дні, але люди можуть поспілкуватися, поговорити. Є дуже гарна програма. І кожного дня для них готується програма. Спорт, медицина, культура. Нас зараз послухають слухачі, скажуть, швидше би на пенсію. Дай Боже, щоб ми, знаєте, ніколи цього не треба боятися. Кажуть, Бог, такий вік дарується людині і треба вміти до нього бути готовим. І це нормально, це дуже гарно. Я хочу підняти зовсім інше питання, теж яке на сьогодні актуальне. У нас відбувається реформа децентралізації в Україні, і звісно, що вона не обминула нашу область, і до Івано-Франківська долучилися певні села. Тобто, я так думаю, що роботи у вас збільшилося, так? Чи ви у нас вже зараз даєте собі іде радості? Процес? У нас вже приєдналося Підлужжя і Чернігів, офіційно вже було проголосовано сесію.
це значить заклади культури, заклади освіти, заклади медицини, якщо вони такі є в цих селах. Але я вам хочу сказати, що на превеликий жаль, не все так весело і радісно, тому що, ви самі розумієте, культура завжди фінансувалася за надлишковим принципом, особливо коли що розподіл зверху. Тепер трошечки інакше, можливо, буде, звичайно, має збільшитися фінансування на культуру. Але звідки? З міського бюджету? Так, з міського бюджету. Звичайно, має збільшитися. Я розумію, що на освіту там є певні дотації, вони повинні бути, ці дотації, не тільки з міського бюджету, з державного бюджету. Але я вам хочу сказати, що нам теж потрібні ще додатково пару фахівців, тому що якщо додадуться, а так планується доволі достатня кількість приміських сіл недалеко від Івано-Франківська, і тому їм теж треба приділяти належну увагу. Хоча ми вже тісно співпрацюємо, у нас вже було декілька зустрічей, у нас Підлужжя Чернігів вже долучається до наших заходів, у нас вже були міні-концерти, тобто наші колективи їздили до них, і тому робота вже налагоджується в дуже гарному руслі. І головне, щоб було правильне і добре фінансування, це дуже важливо, тому що ви розумієте, на голому ентузіазмі це вже колись було, ми вже це проходили, це мало. Ну, ви робили вже якусь ревізію в тих клубах, чи існують у них клуби, чи існують взагалі приміщення? Зараз іде якраз процес передачі, це все на стадії якраз того, що буде обов'язково. Ну, там особливо ревізії робити. Нема що ревізувати. Ну, є, чому немає. Є клуби, які доволі і в гарному стані. Все залежить від, повірте мені, від керівника. Власне, від стіни громади самі не працюють. Дуже багато залежить. І від керівника сільського голови, і від громади багато залежить. Коли громада дружня і правильно організована робота, ви ж самі бачите, навіть в нашому місті. Зовсім інакше зрушилося все доволі потужно і таким доволі потоком сильним. І все йде, так? Та. Але ж ми розуміємо, що не працюють самі приміщення, там потрібно, щоб працювали люди. Власне, от працівник культури, якими якостями повинен володіти, можливо, якимись спеціальними, щоб віддавати себе, бо так ми розуміємо, що робота така більш жертовна, так? От правильно ви сказали, пані Оленко, перш за все, це якась жертовність, тому що, повірте, деколи є там певні рамки у інших людей, які мають графік роботи, наприклад, з 8 до 5. І обід на 2 години. Обід година, так, згідно трудового законодавства. На превеликий жаль, працівник культури, ми чемно порушуємо трудове законодавство, самовільно, добровільно і жертовно і віддано. Тому що, ви самі розумієте, в нас ніби теж мають бути вихідні дні, але на превеликий жаль, цих вихідних днів, ну, якщо є один хоча б день в тиждень, там, в суботу деколи, а так в основному вихідні дні, неділю, і ми всі працюємо. Працюють наші заклади, працюють наші колективи, обмінні концерти, заходи, фестивалі. Це все, як правило, відбувається під час вихідних днів. Так, це святкові дні. Так, святкові вихідні дні. От, і тому, коли всі відпочивають, ми працюємо. І коли всі працюють, ми теж працюємо. Це не для того, щоб викликати до себе жалість, навпаки, а оптимізм. Тому я завжди кажу, це люди і жертовні, і самовіддані, і ці люди, які люблять свою професію. Вони вибрали, вони йдуть цією дорогою. Бувало так, якщо хтось починає жалітися, як я кажу, стогнати. Я кажу, якщо б ми стогнали від того, що змінювалося, ми б стогнали день і ніч. А тому ми повинні або працювати, або просто змінювати для себе щось у житті. Якщо ми вже себе віддали цій професії, значить ми повинні йти цією дорогою. Ми вибрали собі свою долю, казала Аліна Костенко. У кожного доля своя. Але ж існують у нас заклади освіти, які готують працівників культури в Україні.
Є. Тобто... У нас є Рівненський інститут культури, Київський національний тепер університет. Івано-Франківський. Івано-Франківський інститут мистецтв. То ви маєте де кувати свої кадри, так? Є де кувати наші кадри. На превеликий жаль, просто молодь, ви знаєте, яка оплата праці в культурі. Все рівно вона залишається доволі низькою. Найнижча оплачувана оплата праці – це завжди була в культурі. Але, дякуючи все ж таки нашим міському керівництву Руслану Романовичу, розуміння ставлячись до потреб людей, тому що ви самі розумієте. Окрім того, людина має йти з настроєм, сита і задоволена. Є надбавки, певні надбавки. І для муніципальних колективів минулого року була збільшена оплата праці, тому що там була взагалі низька оплата праці, вже смішна, доволі смішна. І для наших працівників. Тобто і люди мають право брати і відгули, ви самі розумієте, тому що відпрацював, він має право відпочити, особливо святкові робочі у вихідні дні. І дякуючи, стимулюються колективи, які можуть поїхати за кордон, колективи десь себе показати за межі області. Дякуючи Руслану Романовичу, ми маємо можливість уже четвертий рік поспіль. Ми робимо собі свято, де запрошуються відомі артисти. Не ми, як завжди, робимо для себе свято. Встаємо, танцюємо, співаємо самі для себе, самі собі вручаємо грамоти. Це не добре. Тепер все змінилося, і ми можемо запросити якийсь колектив, якогось цікавого артиста, відпочити у залі, насправді відпочити і насолодитися, як хтось бавить нас. Ви згадували, Надію Лаврівно, як ви в Польщі бачили клуби. Чи не цікавилися ви, як фінансуються, власне, можливо, управління освіти, чи, можливо, якісь є інші органи культури? Чи це державне фінансування? Припустимо, той самий Польщі, чи це фінансування міське, чи це приватне взагалі? Є по-різному. Я знаю, що, наприклад, такої великої кількості бібліотек немає. Є одна централізована велика бібліотека, але навіщо все? Величезний читальний зал, комп'ютерний величезний зал, тобто актова зала. Тобто це об'єднується в одну. І є тематичні бібліотеки. Тобто медицина, технічна бібліотека. Це саме, от ми були нещодавно в Ополі, то я особисто знайомилася, спілкувалася з керівництвом. Так, вони фінансуються. Дуже багато вони пишуть європейських проєктів, де теж, як вони кажуть, гроші надходять з Унії, і ці проєкти фінансуються. Ну, у них є можливість зараз така. Є. У нас ще такої можливості немає. Так, є така можливість, і є дуже багато цікавих проєктів. Навіть є такі проєкти, де можна стати партнером. Так, у нас було таке місто Люблін, партнерським містом. Я думаю, що треба вчитися і те залучати і донорські кошти, і кошти, які би могли нам допомогти. Так, у нас є спецрахунок, на який ми можемо заробляти на свої необхідні потреби, на якісь невеликі потреби, але це теж добре. Це добре, тому що наступає такий час, що ми повинні не тільки дайте, не минайте, допоможіть, а ми ще, напевно, повинні розуміти тим, що ми усвідомлено маємо себе вміти забезпечити сам найнеобхіднішим. Тому такі колективи, якщо шиються костюми, якщо десь допомагається у придбанні якихось елементарно важливих інструментів. Але ж є такі інструменти, які просто надто дорогі, які унікальні. Є дуже дорогі. Нам, наприклад, потрібні бандури, нам потрібні музичні школи піаніно, фортепіан. Це все дуже вартовно і дуже дорого коштує, але поступово, потрошечки ми запланували на наступний рік, якщо буде нормальне фінансування, я сподіваюся, що буде добре фінансування, то хоча б в кожну музичну школу придбати по одному великому інструменту. Так, і так поступово наповнити, можна наповнити. Так. Зрозуміло, що не все зразу можна зробити, тому що, ви знаєте, наскільки відремонтовані наші естетичні школи, настільки приємно тепер з них там знаходитися. Але все це відбувалось поступово. Але я хочу сказати, навіть не дуже поступово, це стрімко відбувалось. За 3-4 роки зробити такий великий переворот в наших закладах,
Центральний народний дім. Скільки я пригадую себе, все обіцявся, що буде ремонтуватися. Це ж центральна частина міста, це історична будівля. І нарешті він тепер ремонтується. Ремонтується. Коли планується відкриття? Воно, я думаю, планувати важко, тому що при навіть ремонтах виникає дуже, це стара будівля. Тобто, щоб зберегти цю будівлю, щоб, не дай Боже, десь не порушити, десь залишити в якомусь певному такому критичному її вигляді, то виникають якісь певні завдання. Затримки, напевно, ви знаєте, що ви в хаті робите ремонт, і для вас, ви собі спланували одне, а для вас кожного дня відкриваються цей. То вже не кажучи про цю будівлю. Те ж саме Княгинин. І тому, ну і фінансування. Фінансування – це теж важливий критерій. А існує тепер таке поняття в культурі, як меценатство? Чи відомі вам випадки, коли меценати приходили і казали, ось вам, будь ласка, або там куди перевести гроші? Там, я знаю, що є такі меценати, які сприяють у проведенні великих заходів, десь запрошують якісь певні гурти. Є люди і меценати. Це Івано-Франківці, так? Так, так. Я думаю, що і не всі, і не кожен з них хоче бути озвученим. Це справжнє меценатство. Це так, так, так. Це теж досить доволі похвально. Дякуємо їм, що вони такі люди ще є. Я думаю, що всі, хто нас сьогодні чує і бачить, і хто має можливість долучитися, це буде просто унікальною нагодою, тому що все ж таки знати, що ти щось зробив для свого міста, і там, припустимо, на цьому інструменті тобі зіграють, ну, тобі всім зіграють, але ти будеш знати, що це інструмент придбаний за твої гроші. Це зовсім інше почуття, що ти щось лишив в своєму житті, правда? Ви знаєте, мені що сподобалось те з Польщі, є такі заклади, де беруть під опіку той чи інший заклад, якийсь певна людина або якась певна група людей. І вони тому закладу сприяють, допомагають. Це дуже правильна, хороша ідея. Тому що, як ми кажемо, це дуже добре, коли ми вимагаємо і думаємо, що нам хтось щось винен. Не завжди. У своїй хаті ми повинні впорядковувати самі і наводити лад, і робити так, щоб все було добре. Ми, саме ми. І тому тоді в нас буде все гаразд. Ми вам дякуємо. Ви просто нам завжди створюєте свято, а сьогодні ми почули трошки таку вашу кухню, скажімо так, з її складнощами, з її певними там проблемами, але не все так гладко, звісно, що як виглядає фасад той яскравий. Але фасад управління культури, департаменту культури просто чудовий. Ми дійсно знаємо, що приходять святкові дні, не лише різдвяні, але от зараз просто різдвяні готуються. І ми завжди будемо мати в місті чим зайнятися. Можна навіть, я вам чесно скажу, не дивитися в афішу, але знати, що ти вийдеш серед місця навіть з гостями і завжди потрапиш на щось цікаве. Ми вам за це щиро дякуємо. Дякую вам. Дякуємо за участь в нашому ефірі, а я нагадаю, це була передача «Європейський вектор», і ми сьогодні спілкувалися з директоркою департаменту культури міста Івано-Франківська Надією Лаврівною Загурською. На все добре, хай щастить вам!